Щороку у вересні проводиться відбір бажаючих на написання блогів першокурсників. Наприклад, така кількість набирається близько там 30 осіб. І потім у них є перше завдання – це написати свій перший блог, за яким ми проводимо відбір. На що ми враховуємо? Перше – це грамотність написання його і бажання самого студента, чи готовий. Ми розповідаємо про всі умови, тобто як це відбувається, чи готова людина реалізовувати себе, тобто підключати себе до технічних моментів і спокійно може реалізовуватися. В більшості ми відбираємо майже 70 бажаючих, 70% бажаючих до нашого блогу. Тому це все відбувається на волонтерських засадах, також це один з видів волонтерства, і потім для студентів це зараховується додаткові волонтерські години, які потім впливають на стипендію, додаткові бали до стипендії.